Христина Марчашак – вчителька у Концівському ліцеї. Вона – одна з 20 молодих педагогів, яких місцева громада вирішила стимулювати грошима. Щоб молоді педагоги поверталися у сільські школи, а діти прагнули вчитися неподалік дому, а не в місті, Холмківська громада запровадила ряд стимулів. Серед них і одноразові премії молодим вчителям у розмірі 40 тисяч гривень. Це стимулює, ця винагорода як мінімум стимулює молодого спеціаліста розвивати, вдосконалюватися, показувати ще вищі результати в своїй роботі. Тому це дуже хороша ідея для тих, хто хоче працювати в школі, але через низьку зарплату не готові цього зробити. Тому ця програма якраз спрямована для цього, щоб молоді вчителі йшли в село, не в місто, в село працювати, розвиватися. Я, наприклад, вже знаю, куди я потрачу ці кошти, в мене все розплановано. Частинку з них я передам на армію однозначно, тому що ми так зараз добре живемо, якщо це можна так сказати, спокійно спимо завдяки Збройним силам України. І цю частину особисто я передам обов'язково їм. В мене мої брати служать уже більше року, і в мене дядько зник на війні вже рік пройшов, ми так його й не знайшли. У Холмківській громаді 5 навчальних закладів, де, зокрема, працює і 20 молодих педагогів. Їхній стаж роботи менше 5 років, тому ці вчителі претендують на одноразову виплату від громади. Людина, яка закінчила університет, вона не дуже рветься до школи, бо відверто низькі зарплати. Тому з боку депутатів виникла, саме з їхнього боку виникла ініціатива про створення програми, яка успішно починає діяти тепер вперше, мені приємно про це казати, програма «Молодий педагог», яка передбачає одноразову на рік виплату допомоги в розмірі 40 тисяч гривень молодим педагогам. Хто це такий? Це люди, які мають основне місце роботи в школі, мають навантаження 0,75 ставки або більше і досвід педагогічної роботи до 5 років. Та щоб втримати не лише вчителів, але й стимулювати дітей вчитися у сільських школах, в освіту варто вкладати і регулярно. Відновлювати класи, створювати якісні умови та стимулювати самих учнів. Такий підхід обрали і в Холмківській громаді. Тепер не лише вчителі, але і учні-відмінники, медалісти чи переможці конкурсів отримують грошові нагороди. Ми будемо відзначати талановитих дітей, маємо одну медалістку, яку будемо її вітати. Для вчителів 40 тисяч, і для талановитих дітей від 2 до 5 тисяч. Ми цим хочемо захочути, тому що у нас є недобор дітей. І ми хочемо, щоб діти поверталися, не йшли в міську школу, а щоб залишалися в селі. Серед десятків талановитих учнів є Антоніна, лауреатка кількох міжнародних та національних конкурсів. Нині вона отримує грошовий сертифікат за власні здобутки. Друге місце в міжнародному конкурсі «Шевченко обласний етап», зоологічна галерея, третє місце. І ще деякі місця в обласних і шкільних. Я рада, що я можу собі довести, в першу чергу, що я можу щось зробити, що я можу якісь місця отримати. Також є грошові винагороди, тому це мотивує. Винагороду отримує і цьогорічна випускниця, і єдина медалістка у всій Холмківській громаді – Домініка. Це б мали побачити інші учні, їх би це теж мало замотивувати далі навчатися. Якщо не подивляться, о, вау, за це ще можна отримати винагороду, то я думаю, це має мотивувати. У громаді хочуть простежити, як впливатимуть фінансові стимули впродовж року. Якщо серед вчителів покращиться якість викладання, а учні підвищать успішність, то вже наступного року можуть збільшити кількість і розмір грошових винагород.